Едді Дікон хотів лише одного – знайти звичайну нудну роботу. Маєте травми чи якісь фізичні обмеження? Ні. Капітане, у нас немає роботи відповідно вашій кваліфікації. Я готовий робити будь-що. Геть усе, що скажете. Вітаю, Річ Стейдмолі, найбільшому в мережі. Якщо побачиш щось дивне, перш ніж щось робити, кажи мені. Та опинився не в тому місці. Вони їдуть! І не в той день. У ваших 5 копів зі зброї лише електрошокери. Вам нас не стримати, вона помре. Я була у програмі захисту свідків. Обіцяю тебе захистити. Маємо бути готові. То і який план? Убити скількох зможемо. Ти що в біса там робиш? Давай! Відправляю повідомлення. Якщо вона доживе до ранку, кожного з вас знайдуть і вб'ють. Ваших друзів, рідних. Не житиме ніхто. Антоніо Бандерас. Бен Кінгслі. Я вас уб'ю. Security. Цього серпня у кіно.